In recognition of this book's contribution to women's history and the field of Gulag studies, presented through a rarely explored aspect of Soviet history, the story of Ukrainian female prisoners incarcerated in Stalin's camps, the Peterson Literary Fund 2021 Translated Book Award goes to Survival as Victory, Ukrainian Women in the Gulag. It's translated from the original Ukrainian into English. Oksana Kis, author, Lydia Volansky, translator, published by the Harvard Ukrainian Research Institute Publications. The author, Oksana Kis, is currently on a US book tour, having learned that her book is one of the recipients of the 2021 Peterson Literary Fund Translated Book Award, she has kindly shared her bilingual video message with all of us. Шановне товариство, дорога громада, я неймовірно рада нагоді, бодай на відстані, долучитись до цієї урочистої події і висловити мої слова вдячності за цю високу нагороду від Літературного фонду імені Пітерсона. Моя сердечна подяка високому журі за відзначення цієї книги. Для мене це висока честь, і я справді зворушена і приємно вражена вашим рішенням. Я сприймаю цю перемогу не стільки як схвалення моєї власної праці та високої якості її перекладу і друку, скільки як знак визнання високої важливості знань про жіночі історичні досвіди для кращого, глибшого і повнішого розуміння історії України та історії сталінізму. Історія України ХХ століття наповнена трагічними сторінками, серед яких політичні репресії належать до найбільш болісних і травматичних досвідів. Ми схильні сприймати політв'язнів як жертв політичних переслідувань, які за свої переконання і віру каралися, страждали і гинули у нелюдських умовах сталінських таборів. І це справді факт. Однак якщо прислухатися до їхніх свідчень про пережите, ми почуємо, що це розповіді не жертв чи мучениць, але переможниць. Тих, хто, незважаючи на усі терпіння і втрати, з гідністю витримали випробування і залишилися людьми. Українками, християнками, патріотками. Вони вижили у системі, яка була націлена на їх знищення. Отже, вони перемогли у цій нерівній боротьбі. Їхні історії – це свідчення про перемогу, хоч і великою ціною. Це історії про силу духу і силу віри. Історії про людяність всупереч дегуманізації. Історії про національну і жіночу солідарність. Про справжнє сестринство і силу спільноти, історії про ненасильницький спротив, про те, що допомагало жінкам виживати фізично і водночас зберігати свою гідність і людське єство. Їхні досвіди засвідчують, що тоталітарний режим так і не зміг здобути над ними повний контроль і владу. Отже, ці жінки поставили під сумнів його всесильність і тотальність. І вони знайшли у собі сили поділитися пережитим з нами, подаючи нам приклад того, як у найскрутніших умовах проявляє себе жіноча дієздатність. Жінки не слабка стать. Їхні стратегії виживання, практики пристосування та форми протидії дегуманізації мають слугувати для нас взірцем того, що навіть в найекстремальніших обставинах, коли права, можливості та ресурси є вкрай обмеженими, жінки здатні зберігати свою людську гідність. Я надзвичайно вдячна Лідії Воланській за її блискучий переклад, завдяки якому голоси понад 150 жінок, чиї спогади лежать в основі мого дослідження, лунають зрозумілою для світу мовою і звучать дуже природно і потужно. Їхні почуття і думки передано з великою чуйністю і повагою. Я уклінно дякую цілій команді видавничого відділу Українського наукового інституту Гарвардського університету на чолі з доктором Олегом Коцюбою, завдяки винятково фаховій і дуже ретельній праці яких ця книжка набула саме такого вишуканого вигляду і форми. Це наш спільний здобуток і наша спільна нагорода. Не маючи змоги тут назвати кожного, хто в той чи інший спосіб долучилися до появи на світ моєї книги, я все ж хочу сердечно подякувати усім причетним, хто на різних етапах від збору матеріалів для дослідження і аж до промоції англомовного видання допомагали, надихали, підтримували, заохочували і сприяли моїй роботі. Це був прекрасний досвід, хоч і дуже непроста тема.
Однак я б дуже хотіла, щоб моя книга не стільки спонукала читачів до оплакування долі українок-політв'язнів, скільки викликала гордість за них, допомагала вчитися від них і спонукала до роздумів про вплив їх довго замовчуваних досвідів на наше сьогодення. Dear colleagues, this is my great pleasure and the highest honor to receive this respected award from Peterson Literary Fund for the English translation of my book, Survival as Victory, Ukrainian Women in the Gulag. I am deeply moved, indeed. I consider this prize not only as a recognition of my scholarly work, but rather as a special tribute to all those thousands of Ukrainian women whose experiences of political imprisonment I tried to explore and to analyze. This award is yet another confirmation of the great importance of studying women's historical experiences if we want to write an accurate and comprehensive history of Ukraine in the 20th century. My sincere gratitude to the entire publishing team from the Ukrainian Research Institute at Harvard University under the leadership of Oleg Kotsuba for their highly professional and very mindful editorial and design work, owing to which we all can enjoy and be proud of this gorgeous book today. I am endlessly grateful to Lydia Volansky for her excellent, thoughtful, and sensitive translation, which made the voices of former prisoners sound natural and powerful in English and to be heard worldwide. I really appreciate contributions of each and every person who helped me, encouraged me, inspired and supported me at different stages of my work, from collecting primary sources to promoting my book. This is our common achievement and our common recognition. Thank you.